Житель Кремінної Андрій Сердюк – майстер спорту з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю. З травня він живе і тренується у Хмельницькому. Каже, зараз займається для себе, бо відчуває прогрес у ступі. Серед його здобутків – срібло та бронза чемпіонату України, який проходив у 2015 році у Кропивницькому. У 2015 році я ходив на пальчиках. І в 2015 році на чемпіонаті України в Кропивницькому мені поставили здоровий клас, сказали, що вже все, що я здоровий. І я ще ходив на пальчиках, на праву ногу. І з 2015 по 2022 рік, це завдяки тренувалкам і роботі, і, спасибо Богу, виходить вирівняв ногу. Мене заявили на зимній чемпіонат України, який буде в февралі, заявили, щоб я представляв Хмельницьк, я відказав, тому що я ще не готовий. Зараз у Хмельницькому Андрій Сердюк тренується 6 разів на тиждень. Два рази в день у мене тренування. Утром крос виходить, я бігаю і прес качаю, а вечором у мене виходить силовая і крос. З інститутський до Оазіса і з Оазіса назад до інститутський бігаю. Дуже відразилося на моєму здоров'ї, дуже хорошо. Тобто я краще хожу і бігаю краще, у мене змінення в стопі йдуть. Є тренер, який согласився мене тренувати, він Григорій Васильович. Андрій Сердюк народився з ДЦП. Сирота я виходив. Я виспитався в дитячому домі. У мене родителі відказалися від мене. У 2007 році моя тренерша, заслужений тренер України Рима Федоровна, стариця моя тренерша, яка підготувала призеру чемпіонів паралімпійських ігор, допомогли знайти родителів. Маму і бабушку, і брата. Була ситуація, я хотів поїхати до них, бабушка сказала, не треба їхати. Найбільше Андрій мріє про перемогу України. Кремінна, Сєвєродонецьк, Крим – це Україна. У спортивній мрії хочу, ціль ставлю, щоб з п'ятки на носок бігати, отак, і представляти Хмельницьк на Україні і за пределами України. За словами Андрія Сердюка, людям з інвалідністю зараз складно знайти роботу. Я заправщиком працював, але я вивчився на тренера в Національному університеті імені Тараса Шевченка в Луганській. Хотілося б на самом деле працювати тренером. Хочеться займатися тою роботою, яка мені подобається. Хочу займатися працювати ілі фізруком в школі, ілі тренером по легкій атлетиці, тренувати дітей. Саме перше, хочу свою мечту осуществити, попасти на паралімпійські ігри. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.